Трохи спустився довгожданий дощик. Все сьогодні оживає. Не знаю, чи надовго. Дежджа вже давно не було. 3-4 тижні. І трошки ливня, бо якраз хоч нашій дощ іде, ну жарко. Трохи жарко. Трохи йде, тільки починається. Вон там вон, видно, що полоса взагалі капітально йде. Ось так зайшло якраз. Трохи. Ну і в нас наче як. У нас ще не дуже все. А тут чуть більше буде. Бо кабак вон згорів. Кавун пішов горіти. Там такий пар, наче в бані десь в парілки. Бо згорає все, ну може хоч. Хоч трохи може воно відійде цей дощ, як не кстаті, дуже-дуже він кстаті. Вони посинкували, врожай не скидали, думаю, хай буде мільче. Не буде. О! Думаю, це що й вище. Думаю, бо поки почну знімати і дощ закінчиться, так і сталося. Трошки пауза, ну там воно де капітально, трошки блимає. Що якось так.